Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою у тролейбусах 6 гривень, у маршрутках 7 гривень. Не дуже добре, бо немає умов ліпших ніяких. 400 дітей з інвалідністю, які проживають на Тернопільщині, взяли участь в обласному фестивалі творчості «Повір у себе». Мені дуже сильно сподобалося, коли я хочу тефіле і тягати гарно виглядаю. Під час всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018» український актор та режисер Константин Лінартович провів майстер-клас з дубляжу фільмів. Навики як у акторській майстерності, звичайно, всіх різні. Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою у тролейбусах 6 гривень, у маршрутках 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Наші кореспонденти запитали тернополян, як вони ставляться до підвищення тарифу за проїзд. Детальніше у сюжеті. Це зупинка кооперативний технікум. Тролейбус номер 11 курсує із 6 ранку. Тернополян Петро Бендерський розраховується готівкою за новим тарифом 6 гривень. Не дуже добре, бо немає умов ліпших ніяких. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Ірина Брусь. Не всі ще знають, ще реагують спокійно. Всього вибито 442. А 218, значить, майже так і так. На зупинку Бержанська, що мікрорайоні «Дружба», приїхала маршрутка номер 27. Вона курсує від 7 години ранку. Водій Іван Принь надав нам проїзний квиток до 10 години 45 хвилин. Цією маршруткою проїхали 134 пасажири. Погано ставляться, бо не треба було того ворушити. Вже все було втихомирилося нормально, хай би так і було. Людей поменшали. Цією маршруткою їде тернополян Павло Паншишин. Каже, розраховувався готівкою, заплатив 7 гривень. Негативно. Хотілося, щоб були трохи менше тариф. Пенсіонерка Олена Юлюсь отримала квиток по файній картці тернополянина. Їде безкоштовно. Яка якість? Ви що, не бачите? Подивіться. Ну. Це що? Самі ви бачите. І це ми їздимо, от за що це платять люди? О 11 годині під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополян, на вечерзі 18 людей. Тернополян Ігор Макарчук прийшов забрати картку, подавав документи на її оформлення 20 листопада. Я спеціально виготовляв карточку, бо знав, що буде з 20 грудня підняття проїзду. Люди, які подали документи на картку тернополянина, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. Так само, як вчора-позавчора, кількість людей не збільшилася. За вчорашній день було 181 картка. Тобто практично кожного дня до 200 карток ми видаємо, це всі категорії. Це учні, студенти, мешканці і пільговики. Від 1 листопада отримали приблизно більше 4 тисяч заявок. Зараз половину вже карток отримали, ще очікуємо на другу половину людей, картки вже готові. Загалом зараз в системі більше 97 тисяч персоніфікованих карток і неперсоніфікованих 43 тисячі карток в оберті транспортних карток, які придбались в пункті продажу. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень, це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 14.
Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Паншук. Новини. Зазначу, вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя вперше підвищували 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 гривні у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міської ради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно з цим рішенням, вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Нові тарифи почали діяти 1 листопада. 6 листопада усі приватні автобуси, крім 22-го та 23-го, не виїхали на маршрути. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів, незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. Такі тарифи затвердив 15 листопада виконавчий комітет Тернопільської міськради. Шість мільярдів гривень – такий бюджет області прийняли сьогодні депутати обласної ради на 5-му виїзному пленарному засіданні 10-ї сесії, яке відбулося у Чорткові. За проголосували 37 із 50 депутатів. Також на сесії розглянули питання щодо почергового проведення богослужінь у храмі Почаївської лаври. Щодо Української помісної автокефальної церкви та статуту Свято-Успенської Почаївської лаври. Це звернення, яке ми перенесли на це пленарне засідання і домовилися, що ми його поставимо на розгляд першим. Тому, колеги, я ставлю на голосування за це звернення в цілому. То що зробити? Викинути його з порядку денного? Ні, він є в порядку денного. Щодо Української помісної автокефальної церкви та статуту Свято-Успенської Почаївської лаври. Усього проголосувало 50 депутатів, з них за 21, проти 0, утрималось 29, не голосувало 0. Рішення не прийнято. Зазначу, 10 грудня на 4-му пленарному засіданні 10-ї сесії обласної ради, яка відбулась у Почаєві, 39 депутатів, які були присутні на сесії, одноголосно проголосували за те, щоб це звернення розглянули першим на сьогоднішньому пленарному засіданні сесії. Репортаж дивіться о 20:40. Близько 15-ї години на вулиці Парашчука біля музичного училища сталося ДТП. Там на пішохідному переході автомобіль «Деолано» збив 15-річну дівчину. Про це нам повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, водій 86-го року народження залишився на місці ДТП. Ознак алкогольного сп'яніння не виявили. На місці події працює слідчо-оперативна група. Травмовану із трусом головного мозку госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Про це нам повідомила черговий лікар швидкої допомоги Олена Ляськовець. 400 дітей з інвалідністю, які проживають на Тернопільщині, взяли участь в 24-му обласному фестивалі творчості «Повір у себе». Вони співали, танцювали, представили виставку виробів ручної роботи. Захід тривав 2 години. Організували його представники обласної державної адміністрації, обласного відділення фонду соціального захисту інвалідів, обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, каже директор цього центру Богдан Рокочий. На сцені виступили 9 колективів і сольних виконавців. Це вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Вони виконали пісню «Молитва за Україну». «Молитва за Україну». Вона є досить емоційно важка, ну, тобто там немає якихось там нот дуже високих, але вона емоційно дуже важко сприймається. От, перші рази було дуже важко її виконувати. Сьогодні я виступав на сцені, співав пісню «Молитва за Україну». Я чекав, було багато репетицій. Я трохи хвилювався, мені було страшно, але коли я вийшов на сцену, мені стало легко, і я співав. На 8 столах учасники фестивалю представили виставку творчих робіт, які виготовили власноруч.
Це моя композиція, як на Різдво, як до Ісуса Христа приходить ангел. Зроблено в нас пластилін з бльосток, робив композицію я 5 годин. Зображено це свиня. Ну, я вирішив цей малюнок зобразити на 2019 рік. На фестивалі Наталя Томаш, фотограф із 6-річним досвідом, експонувала 32 портрети дітей з інвалідністю учасників фестивалю. Я не просто приходила і фотографувала, а саме я працювала з ними. Я кожного дня приходила з ними, гралася. Я відчуваю майже кожну дитину. Я старалася таких дітей показати, яких я їх побачила. Я нюхала квітку. Фотограф фотографував літом. Мені дуже сподобався цей портрет. Цей портрет робили восени. Він дуже для мене особливий. І чому? Тому що в цьому портреті відображене моє відчуття прекрасного. Це перша моя, так би, роль у фотомоделі. 8 учениць Тернопільської спеціалізованої школи-інтернату показали дефіле у костюмах дизайнера Оксани Чмеленко. Дівчатка дефілювали вже, напевне, четвертий раз. Так. Костюми готувалися паралельно із їхнім навчанням. Це була така імпровізована школа. Ми її назвали «Віра, надія, любов». Власне, колись я побачила сюжет, як дефілюють діти сонця, і в мене виникла ідея, що можуть дефілювати, не відчуваючи цієї життєвої проблеми, дівчатка зі зниженим слухом. Мені подобається одяг. Ну, якщо чесно, мені дуже сильно сподобається, коли я хочу дефіле і вдягати гарно, виглядаю. 16 учасникам концерту та авторам творчих робіт, які були представлені на виставці, організатори вручили подарунки, розвиваючи ігри «Канцтовари». 400 дітей, які взяли участь у фестивалі, отримали солодощі. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. Близько 50 тернопільських школярів сьогодні взяли участь у майстер-класі з дубляжу фільмів для дітей та підлітків, який провів український актор та режисер Константин Лінартович. Захід увійшов до другого програмного дня 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Подробиці у сюжеті. Майстер-клас тривав близько години. Костянтин Лінартович розповів про основи дубляжу, роботу над озвученням фільмів, дав практичні поради з акторської майстерності. Майстерність акторська у нас давно на тонуванні. Те, що ми робили колись фільм, да, ще, боже, 60 років, у нас ішли фільми. І актори вміють дублювати. Тетяна Гринтус навчається в Тернопільській школі номер 22. Грає в Народному театрі «Дивосвіт». Під час майстер-класу прочитала байку Леоніда Глібова «Урачі і мухи». Повбов, раденький, що дурненький, хоч довгий ніс та розум коротенький. Мені звернули увагу на те, що треба більше бути живою, говорити простіше, без всяких заготовлених речей. Чесно, мені це дуже помогло, тому що я привикла, що в мене йде, починається байка, я включаюся в роль, але я говорю її так, ніби завчено дуже. І я зрозуміла, що треба більш живішою бути. Юрій Левицький з 22-ї Тернопільської школи теж грає у театрі «Дивосвіт». І п'яніло у двох, без вина. А у серці штурмило, як в морі. Так буяла навколо весна. Стоп! Щойно я прочитав прозу свого персонажа, якого відіграв в театрі «Дивосвіт». Він лежав в окопі і знайшов листа, якого він писав своїй коханій дівчині. І саме оцей лист я був якраз його розказав. Мені зробили зауваження, можна сказати, бути більш відкритим, не боятися сказати і бути самим собою, не бути наіграним. Костянтин Лінартович проаналізував етюди юних акторів. Навики по акторській майстерності, звичайно, всіх різні. І тому, щоб їх реалізувати, ось у нас зараз ще буде запис, і я ще буду з ними підпрацьовувати і побачу, хто на що може. Тому що не можуть всі однакові бути. Може людина мати бажання, але воно й не виходить. Це не значить, що її треба відштовхувати, треба здавати їй можливість одного пробувати реалізувати себе.
Костянтин Лінартович запросив дітей взяти участь у кастингові дикторів і акторів дубляжу для українських мультфільмів і фільмів. Христина Ясній з Тернопільської школи номер 16 пішла на прослуховування першою. Чого являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні? Сумні, немов краниці дно студенне. Я займаюся акторством 3 роки і так, я мрію стати акторкою. Знала про цей кастинг і вирішила попробувати. Хвилювалася, але мені сподобалося. Надіюся, я прийду. Діти представляються і читають те, що вони хочуть прочитати. Чи то вір, чи то байка, чи то проза. А я мушу, тобто збираємо базу даних для того, щоб діти могли потім брати участь у зйомках фільму, можливо, в дубляжі, в озвучці, яка може тут відбуватися, вона буде в Тернополі відбуватися. І це важливо. І нам треба потім шукати, тому що ми зразу будемо брати дітей, які вже щось проходять, і ми знаємо їх. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. У кастингу себе спробували понад 20 учасників, зазначу, Костянтин Лінартович, актор театру та кіно, режисер дубляжу понад 20 мультфільмів, зокрема «Мадагаскар», «Тачки», «Трансформери», «Помста полеглих», «Льодовиковий період 3», «Ера динозаврів», «Фантом», «Пірати Карибського моря на дивних берегах», режисер та актор дубляжу близько 20 кінострічок, зокрема «Міцний горішок», «Гарний день», «Аби померти», «Джон Картер», «Між двох світів», «У пошуках», «Немо», «Цирк», «Дю Солей», «Казковий світ». Сьогодні о 16-й годині у селі Великі Бірки Тернопільського району рятувальники знайшли 9 авіабомб часів Другої світової війни. Про це нам повідомив чергове управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, знешкодять авіабомби завтра до обіду. Сьогодні в обласній бібліотеці для молоді репрезентували книгу «Слово про війну 2». Це друга книга з тритомника історій про війну на Сході, написаних учасниками війни і волонтерами. До книги увійшли оповідання 19 авторів з різних регіонів України. Видання представили його співавтори Оксана Бурега, волонтерка, керівник Національно-патріотичного клубу «Тризубець», та Ірина Сказків, військовослужбовець Збройних сил України. Детальніше у сюжеті «Любові Гадомської». Тернополянка Ірина Сказків служить в зв'язківцям у 44-й артилерійській бригаді 3 роки. Вона одна з 19 авторів другої книги «Слово про війну». Ця книга – це є збірка живих історій від військовослужбовців, свідків безпосередньо тих подій, від волонтерів, від патріотів своєї країни. Це друга книжка. Я про першу дізналася в інтернеті. Мене зацікавила, я її замовила. І під враженнями захотіла і сказати своє слово в другій збірці. Рада, що змогла долучитися до такого проєкту. Авторка оповідання «Маленькі піщинки сила» – також наша землячка, волонтерка з 4-річним стажем Оксана Бурега. Жінка розповідає, коли дізналася про проєкт, вирішила надіслати свою розповідь редактору видання, письменнику із Житомира Василеві Піддубному. Йому дуже сподобалося, і він сказав, що воно буде опубліковано в цьому проєкті, в другому томі. Про що розповідь? Фактично про нашу волонтерську діяльність, про те, як ми з дітьми розмовляємо, чи можемо ми щось, маленькі піщинки, змінити в цьому житті, тому що моя розповідь так і називається «Маленькі піщинки сила». І доказуємо, що якщо ці люди об'єднуються, маленькі піщинки стають фактично великою силою. Про те, як ми солодощі солдатам АТО відправляли, як вони смакували ними і казали, що кращих цукерків вони не їли, як отримували листи від дітей. Автор проєкту Василь Піддубний приїхати на репрезентацію книги не зміг через службове відрядження. Він надіслав відеоінтерв'ю, у якому зауважив, основною вимогою до авторів була історична правдивість розповідей. Єдина моя умова була, що всі історії мають бути правдиві, тому що ця збірка – це не просто літературне чтиво, це має бути історія війни, розказана в оповіданнях. Тобто вона має зберігатися саме так з перших вуст. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Друга книга «Слово про війну» вийшла тиражем 1000 примірників. До неї увійшли 20 оповідань. Зараз автори проекту готують до друку 3-є видання. Про це в інтерв'ю журналістам сказав Василь Піддубний. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Побачимось уже о 20:40. На все добре.